Ми продовжуємо з вами цикл наших зустрічей в межах відзначення Днів науки в Україні і, зокрема, в Херсонському державному університеті. І в нас розпочато один із нових проєктів в межах дистанційного відзначення цих наукових заходів – STEM – тижневий марафон науки. Сьогодні це вже третя серія, третя історія, третя зустріч. Ми розпочали це із Валерієм Дармостуком, доктором філософії в галузі біології, який нам мав змогу поділитися досвідом складання CV і як це потім може відіграти на науковій кар'єрі. Учора був блискучий теж виступ модераторки, аспірантки освітньо-наукової програми освітньої педагогічної науки Анастасії Волянюк, яка поділилася теж досить серйозним узагальненням стосовно тих онлайнових платформ і ресурсів, які можуть використовувати в освітній і науковій царині в умовах воєнного часу і в умовах карантину. Ну і Анастасія Волянюк передає естафету талановитій дослідниці, випускниці нашого університету, історикині, завідувачці кафедри історії, археології, методики викладання, доценці пані Наталі Кузововій, дослідниця, яка досить активно займається науковими пошуками і розвідками у царині історії України і, зокрема, Херсонщини. І останні дослідження навіть міжнародного рівня стосується саме питань, пов'язаних із дослідженням Голокосту. Якщо ми щось так не точно скажемо, пані Наталія підправить. Цей захід реалізований завдяки відділу по роботі з обдарованою молоддю, керівниця Юлія Юріна, і наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих учених Херсонського державного університету, зокрема голова Тамара Михайлівна Мандич, вона також тут присутня. І наші кожні зустрічі об'єднують, я це бачу присутніх, не тільки вузько галузевих учених. До нас долучаються учені і молоді учені, зокрема аспіранти різних наукових напрямів, різних наукових шкіл. І це говорить про те, що на сьогодні набуває досить великої актуальності міждисциплінарні дослідження. І от саме ці зустрічі показують кожному із нас, наскільки ми можемо розширювати свої горизонти власних наукових пошуків. Тож, пані Наталія Козолова сьогодні поділиться своїми науковими пошуками. Ми вам надаємо слово. Ну і далі в другій частині. Я думаю, що всі учасники матимуть змогу на бажання або висловитися, або поставити вам запитання. Будь ласка. Вітаю, шановне товариство. Я сподіваюся, що мої дослідження стратегії виживання під час Голокосту буде цікаве всім, оскільки воно, як і сказав Сергій Аркадійович, базується на міждисциплінарних методах. Отже, у центрі дослідження мого, яке я проводжу зараз, історії людей, що вижили під час Голокосту. Вони були зібрані за рахунок інтерв'ювання жертв та свідків Голокосту на півдні України в липні-грудні 2020 року. Успіх стратегії виживання цих людей залежав від багатьох факторів, і за кожним випадком була чиясь допомога близьких родичів, що пожертвували власним життям заради порятунку дітей або онуків, родичів неєвреїв, священнослужителів, сусідів, знайомих і незнайомих людей, навіть колаборантів, працівників комендатур і поліцаїв. Хотіла б звернути увагу на термін стратегії виживання. Він є досить таким вживаним, передусім в екології, економіці, історії та психофізіології. Незважаючи на те, що стратегія виживання під час Голокосту – тема, що не втрачає своєї популярності і є праці, в яких цей термін винесено в заголовок,
чіткого визначення цього терміну саме в історичній науці не існує. На нашу думку, найближче до теми є визначення, що вживається в економічній теорії. Згідно з нею, це один із способів класифікації стратегій за результатами прогнозування та вибором пріоритетів, що складається зі стратегії прориву, стратегії еволюційного розвитку та, власне, стратегії виживання. Також за визначенням Мінцберга і Куїна, стратегії як реалізації плану дій в реальних умовах середовища можна спробувати дати визначення іншому терміну, що вживається в історії Голокосту – практики виживання. Адже реалії Голокосту створювали такі умови, за яких виживання ставало необхідною метою, а не просто достатньою чи такою, що була спрямована на розвиток. Звичайно, вчені мають на увазі економічні стратегічні процеси, але для їх пояснення вони послуговуються методологічним інструментарієм природничих наук, зокрема екології. Такий підхід змушує нас мислити в термінах екології, говорять вони. Ми говоримо про організми, які не тільки борються один з одним за виживанням в цьому ворожому та мінливому світі, але нерідко вже рідко вступають у відносини симбіозу. Подібний міждисциплінарний формат дозволяє розглядати поняття стратегія виживання в ширшому сенсі, зокрема в розрізі гуманітарного знання. В такому випадку стратегія виживання розглядається не як перспективний план, а скоріше як план дій, що починається з певної точки відліку реальної ситуації, в нашому випадку реалії Голокосту, а практики виживання – це дії з реалізації цього плану, як короткострокового, так і довгострокового. Кожна розповідь очевидця – це передусім перемога над смертю. Сума дій не завжди послідовних, бо непередбачуваність давала більше шансів, ніж впорядковані дії. Неймовірних збігів, миттєвостей або тривалого, напруженого та болісного очікування, що вирішувало долю людини. Тому не можна відкидати зміст поняття «стратегія виживання», прийняте психофізіології, а саме як варіативність стратегій поведінки живої істоти у ситуації стресу – бій, біжи та замри. Дві активні – спротив або втеча та пасивну – покірність долі. Воно також не є вичерпаним, а скоріше доповнює, оскільки фактор стресу безумовно визначав поведінку людини в ситуації, що загрожувала її життю. Отже, на базі інтерв'ю, які були зібрані в результаті заходів з усної історії, ми можемо сформулювати основні завдання нашого дослідження – це вивчення основних стратегій виживання єврейського населення, евакуація, уникнення реєстрації на окупованій території, втеча з гетто та місць концентрації, втеча з місць масових розстрілів, вихрещення, вигнання до Німеччини на примусові роботи та умов, власне, їх успіху, допомоги та взаємодопомоги від родичів, знайомих-незнайомих, колаборантів, а також конфлікти стратегії виживання єврейського та неєврейського населення. Власне, залучення відео та аудіоінтерв'ю використовується вперше, і ми спираємося в їх аналізі на доробок відомих вчених пам'яттєвих студій Альбакса Ерл Асман. Для висвітлення подій Голокосту на теренах України найбільш інформативною є праця Круглова, Уманського та Щупака. Власне, там висвітлюються ті історичні обставини Голокосту на півдні України, зокрема в Херсонщині. Ми розуміємо, що інтерв'ю – це не є джерелами у чистому вигляді. Вони мають проходити певну верифікацію. Верифікація інтерв'ю, всього, що люди розповідали, відбувається за допомогою архівних документів. Тут нам в нагоді стають архівні документи Державного архіву Херсонської області, архівного управління СБУ в Херсонській області, Генічеського краєзнавчого музею і також спогади, які, скажімо так,
не зібрані нами, але без яких картина буде неповна, із колекції меморіального центру Голокосту Бабин Яр, Яд Вашем і музею Голокосту Сполучених Штатів Америки. Звертаючись до історії повсякдення під час Голокосту, взагалі не можна обійтися без свідчень людей, які пережили цю катастрофу і змогли розповісти про неї. Тому дослідження базується на методах усної історії. В основу цього дослідження і збору спогадів був покладений опитувальник, розроблений професоркою Гельнадою Грінченко, яка є знаною спеціалісткою з усної історії. Особливістю цього опитувальника є цілісний комплекс запитань, що дозволяють інтерв'юєру і респонденту крок за кроком зануритись у минуле. Цей опитувальник передбачає найменш травматичний вихід також із цього стану. Фактично ці інтерв'ю – це минуле, теперішнє і майбутнє у їх нерозривному зв'язку. Всі інтерв'ю, відео і аудіозаписи, вони вимагають підготовленого глядача і слухача. Причому мається на увазі не лише знання історичних подій, а в першу чергу психологічна готовність побачити і почути. Ми використовуємо зазвичай транскрипт, але відео та аудіоінтерв'ю можуть бути доступними саме в музеї Голокосту Бабин Яр на замовлення користувачів. Тобто вони вже увійшли у фонд нашої культурної спадщини. Питання критики джерел усної історії завжди стоїть дуже гостро. Тому завдяки опитувальнику, що ми застосовували під час інтерв'ю, ми отримували відомості про систему цінностей респондента, його ставлення до історичних подій і ступінь його обізнаності. Тобто ми визначали, чи він є очевидець, чи він почув те, що він нам розказував від батьків. Ми намагалися зрозуміти, як респондент технологічно поєднує неповну інформацію і заповнює прогалини своєї пам'яті. Це може бути за рахунок книг, телебачення, або яким чином він намагається уникнути травматичних спогадів. І в результаті також в інтерв'ю виникають певні такі лакуни і пробіли. Наші свідки поділилися своїми сімейними архівами, фотографіями, архівними документами, це довідки про вигнання до Німеччини, довідки про перебування у концтаборах. Вони показували нам пам'ятні місця, речі, пов'язані з війною, Голокостом, будинки, де проживали жертви, сліди від обстрілів. І це нам дає також можливість реконструкції цих подій з точки зору історії повсякдення. З'ясовано, що, власне, звертатися до своєї родинної історії багатьох змусила або еміграція членів родини, або необхідність підтвердження єврейського походження, факту вигнання до Німеччини на примусові роботи. Не всі свідчення знайшли архівні підтвердження, але так само чимало подій, засвідчених архівними документами, не знайшли свого відображення в усній історії. Типовим для свідчень є неволодіння свідками повної інформації. Наприклад, всі озброєні люди з лісу для них партизан, бо так вони їх сприймали на момент події. І потім протягом життя вони так і не отримали додаткової інформації, котра розширила це знання. Інтерв'юери проживали події війну дітьми. Тому багато чого не розуміли. І важлива інформація, яку вони вловлювали із дорослих розмов сім'ї, від якої дітей намагалися всіляко відсторонити, вона має вигляд відлуння, натяків, недомовок. І принагідно зазначити, що навіть спільний досвід за мовчазною згодою не обговорювався в сім'ї, був табуйованою темою. Свідки самі дивуються, чому вони так мало цікавилися минулим родини, чому не розпитали батьків і пояснюють, що були молоді, зайняті своїм життям і несвідомо не хотіли повертатися до болючих тем. І водночас вони самі ставлять молоді певні такі вимоги, нарікають на незацікавлені сучасної молоді та звертаються з проханням не повторювати їхніх помилок
щоб не переживати подібний досвід в майбутньому. Інтерв'ю мешканців сучасної Волинщини, там, де ми збирали спогади, відрізняє широка географія подій, що охоплює Україну, Росію, Білорусь і практично всі республіки колишньої СРСР. Навіть Східну Європу, Німеччину, Австрію, Ізраїль і США. Події Голокосту, про які розповідають наші інтерв'юери, відбувалися в Україні, Білорусі, в Росії, Ростовська область, а також Німеччині, Австрії та Польщі. Метою проєкту «Голоси» було взагалі охопити якомога ширше коло респондентів, тому спогади включають інтерв'ю умовних категорій – жертв, свідків, меморіалізаторів. Ну, зрозуміло, чому умовних, тому що жертви в якийсь момент виступають у ролі свідків, а свідки ставали жертвами. Деякі меморіалізатори самі мали досвід жертви чи свідка. В цілому це дійсно такі умовні ролі, і чимало жертв, розповідаючи історії свого життя, хочуть сказати: подивіться, як вона склалася, я більше не жертва, я не вважаю себе жертвою. Чи ви досягли такого, як я? Вони розповідають про дітей, онуків, правнуків, показують їхні фото, пишаються своїми досягненнями, кар'єрою. Свідки і меморіалізатори розповідають історію тих, чиє життя обірвалося під час Голокосту. В розрізі повсякденної історії ці історії дають змогу побачити цілісну картину. І, зокрема, конфлікт між стратегіями виживання, між етнічні відносини. Ми також виділяємо і масові та індивідуальні практики виживання. Зауважимо, що окремі теми настільки широко представлені в інтерв'ю, що потребують окремого дослідження. Вони зовсім ще не перебували в сфері уваги дослідників. Отже, які стратегії були успішними і найбільш поширеними? Перша стратегія виживання під час Голокосту, яка одразу кидається в інтерв'ю, це евакуація. Евакуація як стратегія виживання. З усіх найуспішніших практик виживання для єврейського населення під час Голокосту в СРСР була негайна евакуація. Але у радянського уряду не було спеціального плану порятунку для окремої національності, в тому числі євреїв. Але порахували, і от, наприклад, Уралу євреї складали десь 24,8% від усіх евакуйованих і знаходилися за цим показником на другому місці після росіян. Евакуйованих росіян там було 52,9%. Метою радянської евакуації не була порятунок якоїсь національності. Це було вивезення матеріальних і трудових ресурсів із зони бойових дій. Тобто для громадян це була можливість евакуюватися разом з підприємством, заводом, шахтою. Вона відбувалася за допомогою усіх можливих видів транспорту та пішки. Ось що пригадує одна із інтерв'юєрок. Ну, так як батько військовим був, розповідає вона, йому дали, така була лінійка, просто підвода, лінійка, лгатка, і сходинки були майже до самої землі. Я пам'ятаю, що туди навантажили перину, подушки, ззаду продукти у цебрах, чомусь у цебрах, і ми виїхали. Батько залишився, святкування, шахти вивезти, шахту треба було затопити, але обладнання вивезти забрали. Він буквально за кілька годин до того, як німці увійшли на цю копальню «Інгулець», вони останній вагон завантажили і встигли втекти з цієї копальні «Інгулець». Ці події відбувалися після виїзду із Кривого Рогу. Дітей могли евакуювати разом з дитячим будинком. Причому в групи включали дітей, батьки яких залишалися за лінією фронту і не могли супроводжувати їх. Евакуація потягом була так само небезпечною, як і кінним транспортом. Ось що пригадує одна із інтерв'юєрок. Вона евакуювалася із Харкова. І нас там стояли телячі вагони. І нас у ці вагони просто позакидали. А в цих вагонах були медсестри та поранені. Вони нас, хто міг, підхоплювали. І раптом потяг смикнувся. І бомбування тривало, і двері були, так вони заїжджали і виїжджали. Такі, ну,
телячий вагон, де під стелею було два віконця, але туди ніхто не міг дістати, а нас дітей засунули всіх у найдальший кут. І тут були поранені та медсестри, а двері були трохи відчинені, і ми бачили фонтани землі. Ми чули ці витяги, і потяг то мчав, то зупинявся. На даху кожного вагона було величезне біле коло із червоним хрестом. Це для того, щоб ці поїзди не бомбили. За всіма правилами військового мистецтва. Але це було порушено, і бомбардували саме по цих цілях. Задній вагон горів, хто там був, я не знаю, ми це бачили. Коли потяг завертав, я підкотилася до самого краю, і поки мене відтягли, я бачила, як задній вагон горів. Ось, мені здавалося, що це тривало дуже довго. Але на світанку почався дощ із снігом, це ж жовтень, а в нас це дуже часто буває дощ із снігом, і бомбардування припинилося. Це евакуація із Харкова. 24 жовтня 1941 року. Для сільського населення евакуація була набагато важчою. Вони мали перегнати техніку, худобу, і такі колони рухалися дуже повільно, ледь встигаючи за лінією фронту. Тих, хто з різних причин не міг рухатись далі, залишали. Відношення до людей з боку влади було споживацьким. Ось що пригадує наша інтерв'юєрка родом із Полтавської області. У селі всі знали, що батько Абрам Олександрович – єврей. Коли почалась війна, мама із Селещини переїхала сюди, до батьків. І всі ми стали – дідусь, бабуся, мама і нас троє – І з користі з Донбасу приїхала мамина сестра з дочкою. Ми всі стали жити разом. А батька разом з іншими мужчинами, не знаю цього, хто, направили гнати коней на Донбас. І там велика кількість мужиків із кіньми рушили на Донбас. І коли, як, в якому городі, я не знаю. Вони пригнали, тут уже німці сунуть. Тоді був приказ погрузити цих коней у вагони. Погрузили цих коней у вагони. А самі... «Куди хочете, йдіть», – мужикам сказали. Ну і всі вирішили вертатися додому, хто де жив, у тому числі і батько. Вже не потрібний батько Абрам Крель повернувся додому, невдовзі його заарештували, відвезли в Полтаву і більше його ніхто не бачив. Можна зробити висновок от по кількості зібраних інтерв'ю, їх практично 100, що більшість опитуваних, які за матір'ю і батьком були євреями і вижили, вони були саме із цієї категорії евакуйованих. Звичайно, евакуація не гарантувала виживання. Голод, хвороби, загибель від обстрілів авіації. Проте ці небезпеки були загальними для всіх, кому вдалося покинути свої домівки перед окупацією. Але від цього не менш трагічні та моторошні. Ось що пригадує одна із наших інтерв'юерок. Налетіли літаки, почали нас не бомбити, а просто розстрілювати. У нас був старший, він попередив, щоб сім'я не бігла одразу, вся в один бік, а якось розділилася від дороги. І мама мені сказала, ти береш Розочку, так звали мою сестричку, праворуч, а ми з бабусі ліворуч. І ось, значить, на бриючому ці літаки, це взагалі, звичайно, ну 9 років, я і розуміла, і страшно було, крики, такий шум стояв, гул літаків, розриви. Наші частини, які йшли поряд, намагались стріляти. Я бігла з цією дитиною, зі своєю сестричкою, притиснула її до себе. Вирва була не дуже глибока, я з'їхала в неї, притулилася спиною до вирви, до стіни вирви і тримала сестричку. Я бачила окуляри того пілота, який розстрілював людей, які бігли полем праворуч, ліворуч. Я бачила, мені здається, я бачила його очі на бриючому, буквально поле, голе поле. У цьому місці три літаки, вони зробили два заходи та полетіли. Я, звичайно, не бачила. Потім я вибрала з цього окопу, з цієї воронки і побігла, коли все закінчилося. І затихло, побігла до підводи, до матері. Такий крик стояв, такий жахливий був суцільний крик.
Хтось когось не дорахувався, хтось не може знайти когось. І коли я підбігла зі своєю сестричкою до підводи до нашої, мама як закричала та схопилася руками за голову, я не зрозуміла, в чому справа. Виявляється, куля потрапила сестричці у скроню і застряла в її голівці. Фактично ця куля була призначена мені. Сестра моя мене врятувала. Як її ховали, це ложками, ножами, викопали невеличку ямку, і, пам'ятаю, мама загорнула сестричку, мабуть, у пелюшку білу, простирадло, і щоб не класти на землю, наламали сучки таких паличок, поклали, щоб не на землю класти трупик, засипали землею, і рушила колона далі. Хочу зауважити, що емоції респондентів, котрі розповідають про ці події, вони дуже далекі від того, щоб радіти з того, що їм вдалося виїхати. Більшість з них зазначають, що їхні родичі, що залишились, загинули. Навіть ті, хто обіймав впливові посади за радянських часів, не мали можливості допомогти всім своїм рідним. Особливо тим, хто не бажав виїжджати, не піддавався вмовлянням. І самі часто вони евакуювалися в останній момент, бо цього вимагав службовий обов'язок. Така була у мене цікава розмова із жінкою, батько якої був комендантом Херсона безпосередньо перед тим, як його окупували нацистські війська. Я її запитала: скажіть, будь ласка, тато був комендантом Херсона, а він знав про те, що євреїв чекає таке страшне? А вона відповіла: ні, уявлення ніхто ніякого не мав. Усі було уявлення, що всі прийшли, пішли, що нічого такого не буде. І тому мамині батьки залишились в Херсоні, і він хотів їх забрати. Ні-ні, нас ніхто не чіпатиме. Їх зрадили і розстріляли в перший же день. Уявлення про те, що буде така війна, буде довгою, не знали. А коли ми приїхали, коли він переплив катером до Цюрюпинська, він кинув нас одразу у вагони. Не знаю, яке в нього було поняття, що він мав на увазі. Це були телячі вагони, які везли худоби. Там був оцей гній і все. Він кинув туди маму з нами, в чому стояли практично. І куди їхали вагони, туди ми їхали. Його заступник, який був, просив: залиште, залиште. Тут підуть, прийдуть. Він сказав: ні, я свою сім'ю зберігатиму. І ми поїхали туди, на Урал. На Уралі ми жили в місті Бірську. Після війни ми приїхали до Херсона. А всі, хто залишився там, у Цюрюпинську, він їх усіх, вони всіх знищили, загинули. А ми залишилися живі завдяки тому, що папа так вчинив. В цілому складається враження після цих інтерв'ю, що у оповідачів існує якесь ірраціональне почуття провини, що вони виїхали, а інші залишилися. І існує певна потреба пояснити інтерв'юєру, чому так сталося. Так само подібне відчуття від спогадів тих, хто пережив окупацію. Вони не просто розповідають свою історію, а наче намагаються пояснити, чому вони вижили. Вони підкреслюють, як це було важко, наводять приклади, докази. На нашу думку, це результат дуже глибокої травми, яку потрібно долати. І залучення таких людей, які пережили травму, до різноманітних культурних, освітніх, творчих проєктів, наприклад, які проводив Херсонський єврейський благодійно-общинний центр Хесед Шмуель, це дуже така позитивна практика, яка допомагала цим людям переживати, власне, їхнє минуле двічі. Такою можливості висловитися, розповісти про себе і став для цих людей наш проєкт, можливість розповісти свою історію. Це також може бути окремою цікавою темою міждисциплінарного дослідження на базі зібраних інтерв'ю. У спогадах дуже широко представлена тема життя в евакуації, повернення в рідні місця, труднощі, з якими стикнулися реевакуанти. Дуже така глибока тема, яка має багато перспектив для дослідження. Наступна стратегія.
стратегія виживання на окупованій території. Це тема досить таки складна. Взагалі, технології Голокосту на території СРСР потребують глибшого дослідження. Так, наприклад, щоб описати практики виживання на окупованій території, необхідно знати покрокові дії окупаційної влади, як виявляли єврейське населення, хто працював із захопленими документами, хто і як здійснював реєстрацію єврейського населення, за допомогою яких методів змушували реєструватися єврейське населення та як долучали до переслідування євреїв. Власне, це знання дає уявлення про характер дій, за допомогою яких можна було вже вижити під час Голокосту. Це також рамки, в яких єврейське населення змушували рухатися назустріч своєї загибелі. І в яких випадках вони звужувались, і порятунок став зовсім неможливим, а в якихось їхні межі ставали гнучкими, розмитими, і з'являлась можливість уникнути смерті. Не можна сказати, що взагалі немає досліджень цієї теми, але вони такі є досить розпорошені, відрізняються методологічними підходами, або не враховують місцевих особливостей, або занадто такі містечкові, не враховують загальної картини, не враховують військові дії, розташування, зміни кордонів фронтів. Дуже мало праць, присвячених економічним відносинам, продовольчому забезпеченню міст, рівню життя, тобто тим моментам, які мали значення для практик виживання. Тому що городяни, вони були змушені покидати міста у пошуках їжі і вступали в конфлікт із селянами. Селяни, в свою чергу, були дуже роздратовані споживацьким відношенням до себе і були, власне, знесиленими поборами окупаційної влади. Взагалі, залишення укриттів для пошуків їжі ставали фатальними для єврейського населення. Наприклад, Карл Бергов стверджує, що голод не був особливо сильним у цей період на окупованій території України, але він сам вже пише про штучний голод у Києві, і наші респонденти самі згадують про голод в Західній Україні, про смерті від голоду під час війни. Місто Херсон було окуповано військами нацистської Німеччини та їх союзниками 18 серпня 1941 року. Під час свого перебування в місті німецька окупаційна влада організувала та проводила, власне, те, що ми називаємо Голокостом – масові вбивства цивільного населення, а також військовополонених. За матеріалами слідства, що проводилися органами Держбезпеки в 44-47 роках, уже після війни, які, як вони зазначають, були далеко не повними, за національною ознакою лише в Херсоні, тільки в місті, восени 41-го року було вбито 10 тисяч осіб єврейського населення та до 300 осіб ромів. Вбивства не припинялися протягом всього періоду окупації до моменту звільнення Херсону від нацистських загарбників 13 березня 1944 року. Постійно брали євреїв на облік. На місцеві управи був покладений обов'язок реєструвати всіх євреїв будь-який час та надавати їх списки окупаційній владі. Наші інтерв'ю містять багато свідчень про успішні та неуспішні практики уникання реєстрації. Одним із способів була підробка або знищення документів. Радянського паспорту, в якому зазначалась національність, свідоцтва про народження в колишніх єврейських національних районах, у РСР вони видавалися українською чи єврейською мовами. Відмова носити жовті зірки та добровільно реєструватися як євреї. Ця практика давала гарний результат у поєднанні з переїздом у нову місцевість або за мовчазної згоди сусідів. Борис Фадон якраз згадує про такий епізод. Вона потребувала дуже міцної витримки від людини, адже за всі ці дії покарання був розстріл. І отут особливість така для вчорашніх радянських громадян,
яких привчила радянська влада до невідворотності покарання, це становило проблему. Люди боялися носити нитки і боялися їх знімати. От як про носіння ниток розповідає один із наших респондентів із села Львова Переславського району Херсонської області. Це мама розповідала, я не пам'ятаю, але мама розповідала, що нам якісь нашивки нашивали, це єврейським, там багато євреїв було, ну, єврейських дітей, я маю на увазі, з нашивками ходили. Але мати, коли нам треба було кудись іти, вона хустки нам одягала, щоб менше було видно цих нашивок. Бо ти розумієте, і нашивки були, боялися їх не нашивати, і водночас намагалися якось їх прикрити. 24 серпня 1941 року, це, власне, неділя прийшла після того, як був захоплений Херсон, німецька окупаційна влада звернулася з відомою відозвою до єврейського населення негайно зареєструватись та нашити на одяг жовті зірки. Саме тоді одразу було страчено 400 чоловіків-євреїв як заручників. Був задіяний іще один фактор впливу на суспільство – колективна відповідальність за невиконання розпоряджень. І оця страта заручників, вона безумовно вплинула на те, що більшість євреїв міста почали виконувати це розпорядження і опинились у гетто. Відомості про пацієнтів-євреїв херсонських лікарень на вимогу окупаційної влади надавали лікарі. Так само, як про 1200 пацієнтів Херсонської обласної психічної лікарні, щоправда, близько 150 пацієнтів встигли роздати по родичах. Їх 23 вересня 1941 року було розстріляно. Це десь 1050 пацієнтів, і вже 24-26 вересня були розстріляні близько 8 тисяч євреїв, мешканців Херсону. Розстріли проходили хвилями, і останній розстріл був безпосередньо перед наступом радянської армії навесні 1944 року. Реєструватися мали не тільки євреї. Окупаційна влада вимагала, щоб реєструвалися всі чоловіки до 55 років, незалежно від національності. Якщо людина була не зареєстрована, знаходилась на вулиці без документів, її забирали в жандармерію для з'ясування особи. Тобто уникнути цієї реєстрації було дуже-дуже важко. Знищення документів під час окупації привело до того, що з їх відновленням після війни на хвилі вже радянського антисемітизму євреї записувались росіянами або українцями, вони боялися переслідування. І наші респонденти розповідали, що вони витратили згодом дуже багато зусиль, щоб відновити свої документи вже в період незалежної України, але саме тоді, у війну, це давало іще один шанс вижити. Ще одна активна стратегія виживання – це втеча з гетто та місць концентрації. У містах, де проживав значний відсоток євреїв, існувала практика створення гетто. У Херсоні, як у багатьох містах, це був район, що знаходився під охороною. Але у невеликих містах або районних центрах, селах існували інші місця концентрації. Це могли бути колишні школи, господарські клуби, якісь приміщення промислові. І ці всі приміщення в маленьких містечках і селах перетворювались на тимчасові в'язниці. Стандартного режиму утримання не було. Це був режим від тюремного до майже вільного відвідування. Останнє характерно для невеликих поселень, де всі один одного знали, а ув'язнені були в переважній більшості жінками, дітьми та людьми похилого віку. Стримуючим фактором для втечі
були родичі, що виступали заручниками, діти або онуки-напівкровки. Тоді, в першу чергу, їх не заарештовували. От що пригадує один із наших респондентів. Останній раз, ну там, як би сказати, що ті поліцаї, або хто їх охраняв, вони їх, як би сказати, дисциплінованим розрішали пойти до своїх родителів. Допустим, бабушка відпроситься на час пойти, бо я малий був. Вона хоче подивитись на внука і це все. Розказувала, що вона тільки прийшла, зі мною погралась сюди-туди і пішла. Їх одразу погнали, ну повели. І там розстріляли за селом десь кілометра, може півтора. Так розповідає про свою бабусю-єврейку, онук-напівкровка із села Львова. Підтверджується, що родичі могли відвідувати в'язнів, вони приносили їм їжу, необхідні речі, тому що в місцях концентрації нічого цього не було, нічим не забезпечували людей. В таких нелюдських умовах люди могли перебувати місяць і два місяці. Наприклад, у Генічеську чоловік викрав із в'язниці свою доньку. Її утримували разом з матір'ю-єврейкою. Він домовився з охоронцями, що візьме доньку помити, а сам передав матері, наказав покинути місце своїй матері. В результаті його заарештували, і він добровільно поділив долю своєї дружини. Він був разом з нею розстріляний в протитанковому рові. Ця історія не просто свідчення інтерв'юера. Ця історія підтверджується також показами свідків в архівній справі в Генічеській районній комісії по розслідуванню злодіянь німецько-фашистських загарбників. Причому свідчень там таких три, там три сім'ї, і із двох цих сімей залишилися живі свідки, які, власне, оті діти, батьки яких вирішили, що вони не будуть розлучатися, це були україно-єврейські і російсько-єврейські сім'ї, і їх розстріляли разом. Коли людей хапали і вели до цих місць концентрації, їм не пояснювали, навіщо їх збирають. Проте з кінця вересня 1941 року вже євреї почали здогадуватися, що їх чекає страшна доля. Про це свідчили і випадки самогубств, і спроби передати дітей у натовп, в тому числі успішні і неуспішні. Випадки, коли люди сходили з розуму, потрапивши лише у колону цих переселенців, як пояснювали німці, що їх кудись там будуть переселяти. Але багато з них пішли, залишаючи за собою захованих у погребах, запічках та коморах дітей, щоб зупинити подальші обшуки і не допустити, щоб їх знайшли. От про таку самопожертву декілька таких оповідань я б хотіла процитувати. Події відбулися в Білорусі, а записані були в Новій Каховці. Дід працював мірошником усього села Розділіно. І там жив мами молодший брат. Він був неодружений, але у нього була жінка білоруська. Вона мала доньку від нього. І коли прийшли німці, вірніше, ще коли німців не було, коли ми евакуювалися, тато поїхав кликати з нами, поїхати з нами, а дід колись воював у громадянську. Не в громадянську, а в Першу світову війну. Він, та що, я знаю, нічого не буде, нікуди я не поїду, він залишився. І коли вони лишилися, ось коли ми вже приїхали, Макрина, дружина дядька, розповідала, що ховала це діда і бабу. А прийшов цей поліцай і сказав, якщо ховатимеш, то ми скажемо, що у тебе дитина жидок. А дід сидів десь за російською пічкою, і це чув. І тоді вони вийшли, а німці їх повели. Це Макрина розповідала, що вони їх там змусили викопати рів, і не один, там єврейське село було, вони їх розстріляли. В ті випадки вони не поодинокі, коли дорослі жертвували собою, щоб зберегти дітей. От і ще такий випадок, коли намагалися дати можливість заховатися іншим членам родини, розповідає наш інтерв'юер із Старої Збурівки. Ми вже перейшли до батьків, вони переїхали.
Це говорили з вікна, вони переїхали до Голої пристані, тут вони працювали. Ну, загалом кричать, що там, ми там жили недалеко від центральної вулиці, кричать, жидів ведуть на розстріл. Але мама мене схопила за руку, ми бігли-бігли, я вбив собі пальці, потім схопила на руки. Загалом мати розповідала, що кричали «біжіть», а бабусю звали Фаїна по лінії батька. А мати Євдокію. І матері вона каже: «Дуся, спасі Адочку, Фіма його дуже любить». Отак їх розстріляли. Може видатись дивним, проте деякі сім'ї з дітьми єврейського походження, змішані сім'ї, вважали за краще жити коло різноманітних установ окупаційної влади. Зрозуміло, що інтернету тоді не було, і вони, можливо, вважали, що в результаті от такого проживання спільного вони будуть мати якусь необхідну для порятунку інформації. І більше того, в невеликих населених пунктах староста і поліцеї вважали за потрібне попереджати громаду про небезпеку, особливо коли стало зрозуміло, що наближається фронт. Так, Юлія Ніколаївна натякає мені про регламент. Я не всі стратегії виживання розкрила, але я сподіваюся, що ми можемо більше про них поговорити, відповідаючи на ваші запитання або вислуховуючи ваші репліки. Дякуємо, пані Наталія. Ну, дивіться, ви назвали і схарактеризували дві найактивніші стратегії, так? Так, із активних. Так, ви просто зараз можете їх просто перерахувати інших, просто перерахувати, щоб ми так усвідомлювали. Чому? Тому що, слухаючи вас, я думаю, не тільки я, але й кожен проводив аналогії і паралель із сьогоднішнім світом, з сьогоднішньою ситуацією, особливо ті, хто перебувають в окупованому Херсоні, ну, врешті, в інших областях Запорізь, частина Запорізької області, частина Донецької, Луганської областей. Тому кожен із нас, швидше за все, інтуїтивно обрав певну стратегію власного виживання, виживання свого, своєї родини, розуміємо. Так? Тому ви назвіть, будь ласка, пані Наталі. Щодо того, як ми асоціюємо, ми можемо асоціювати події, які відбувалися тоді, із сьогоденням. Але не варто вдаватися до екстраполяції, тому що все ж таки, ну, це більше до таких філологічних або, можливо, соціологічних явищ, тому що все ж таки історичні події, які відбувалися тоді, вони не є тотожними, вони є по-своєму унікальними, і також і суспільство змінилося. Але, звичайно, ми не можемо не асоціювати себе. Екстраполювати не варто, а без асоціацій. У мене також, коли я дописувала цей текст в окупованому Херсоні, дуже мені було важко це робити в моральному плані. Із тих стратегій, які я не назвала, не встигла назвати, це, власне, порятунок, який надходив від колабораціоністів. Наприклад, відома рятівниця, праведниця народів світу Катерина Пруцька, якої вже немає на цьому світі, вона працювала в управі. І, власне, начальник цієї сільської управи, він повідомляв про те, що зараз буде рейд і треба ховати єврейських дітей. І вона казала своїй доньці Марії Пруцькій, що треба брати хлопчиків і тікати у плавні. Тобто допомагали.
декілька таких прикладів навели, що от саме голови управ, тобто колаборанти чистої води, це представники органів місцевого самоврядування. Це не органи, звичайно, місцевого самоврядування, бо вони є призначені були. Вони допомагали. Це не означає, що в радянські часи вони не відбули покарання. Але, наприклад, тих старост і голів управ, які були винні у розстрілах єврейського населення, їх могли одразу повішати в тому же селі війська, які тільки в село заходили. А ті, хто, за яких сільчані казали, що ні, він людям помагав, він нікого не видавав, то їхнє покарання, звичайно, вже розглядалося пізніше в суді, а деякі взагалі уникнули покарання. Ще одне таке дуже специфічне, ну, щоб ви зрозуміли, чому екстраполяція не вийде саме для єврейського населення, це вихрещення. Коли євреї приймали християнську віру, або там православну, або католицьку, або лютеранську віру, для того, щоб уникнути своєї ідентифікації з власне тими жертвами. Але вони цю тактику німці досить швидко розкусили, і вони заборонили священникам здійснювати це вихрещення. І за таких активних також я б хотіла звернути увагу на втечу з гетто. Втеча з гетто, ну, наприклад, у нас в Херсоні декілька людей, ми знаємо, що вони розповідали, як вони тікали з гетто. Але, наприклад, на території Одеської області це взагалі було масове явище. Там просто були ходили цілі списки людей, які тікали з гетто і уникали. Порятунок чуда – це коли люди, які врятувалися з-під зрову. От у мене заповідачів один був, одна була така людина, він хлопчиком потрапив у цей рів, почався обстріл, і він випав із цього рову, і, ну, на жаль, людина дуже травмована, і фактично зараз вона і недієздатна, це в неї такі періоди, коли вона щось може розповісти, а щось не може. Але раніше, тому що це ми збирали спогади у 2020 році, таких оповідачів було дуже багато. В Генічеському краєзнавчому музеї зберігається багато свідчень там, про дівчинку Сабіну, яка виповзла з Генічеського рову, і вона прожила довге життя. Її врятувала українська родина, вона видала цю дівчинку за свою дочку, і жінку визвали в комендатуру, їй дали 40 палок, але сусіди засвідчили, декілька вулиць засвідчили, що ця Сабіна – це її дочка, здається, Марина чи Олена, я вже не пам'ятаю, як вони її називали. Тобто такі активні способи порятунку, активні стратегії виживання, вони давали свій результат. Дякую. Я сподіваюся, я поняла. Друзі, ми переходимо до діалогу, до дискусії. Прошу, хто хоче розпочати. Можна мені? Так, звичайно, так. Пані Ольга, прошу. Доброго здоров'я, колеги. Дуже рада всіх чути, бачити. Я би хотіла запитати в Наталі Миколаївні, от вона використовувала такий термін, як меморіальщики. От, меморіалізація. Вибачте, я могла трохи сплутати. Я би хотіла трошки почути більше про цей термін, бо я його вперше чую. Це люди, які не є самі по собі, знаєте, як установи чи організатори, чи організації. Це просто люди, які і водночас не просто краєзнавці, тому що вони витрачають свій час на встановлення монументів, пам'ятників, на створення записів, на створення інтерв'ю. Тобто витрачають свої дії на збереження пам'яті. От саме тому збереження пам'яті
Саме тому меморіалізатори це так їх називають. Я не знаю, наскільки це усталений термін, мабуть, це пов'язано із теорією Аляйди Асман про перехід індивідуальної пам'яті в колективну. Можливо, це пов'язано із працями Тетяни Журженко, яка вивчає, як власне індивідуальні спогади можуть стати незабаром частиною нашої історичної колективної пам'яті. Тому що от кожен спогад, він записується, він зберігається, і в результаті він вже стає, набуває таких рис історичного джерела. І оце індивідуальне, те, що розповідає бабусь, дідусь, воно може незабаром стати, власне, таким же самим повноцінним джерелом, як будь-яке інше джерело. І в якомусь виховому сенсі я є меморіалізатором, тому що записала ці інтерв'ю. Цей термін, він, на нього натрапити можна тільки в окремих наукових розвідках, чи він зафіксований в академічних словниках? Галузевих. Він пов'язаний з терміном memory stadia, пам'яттєві студії. І оці всі похідні, це так само, як із терміном, який я обрала для назви своєї лекції. Щоб вжити цей термін стратегії виживання, мені довелося досить таке значне обґрунтування і звертатися як мінімум до 4 різних галузей знань, щоб дати йому визначення. Тобто такої термінології академічної щодо стратегії виживання, практик виживання немає. Тобто вона напрацьовується. Це цікаво, тому що це те, що створюється на очах. Дякую. По-моєму, Валентина Леонідівна увімкнула мікрофон. Дуже дякую, Наталя Миколаївна. Так, Валентина Доброго Леонідівна. Доброго дня, Сергій Ікач, можна, так? Так. Сьогоднішня доповідь, виступ Наталі Миколаївни підтвердив ще раз нам, що історія України досить трагічна. І найбільше, можливо, в цій трагічності діти знаходяться на різних етапах, і ми бачимо, що якраз вони і відчувають всі проблеми, і потім до нас доносять через покоління, ми їх можемо знати. Я хочу вам поставити запитання, яке мене дуже хвилює, і, можливо, не точно цього історичного періоду, про який ви сьогодні говорили. Якщо ви займаєтеся цими питаннями саме Голокосту, чи не зустрічали ви працю Арнаутова «Голод і діти на Україні»? 24-го року це праця, але, як мені, от історика педагогіки, хочеться дуже з нею познайомитися, тому що я саме з історії педагогіки в всіх джерелах не можу її знайти. Можливо, ви як історик її бачили, а Боже, мені допоможете ознайомитись саме з цією працею, тому що вона була такою, ми можемо побачити витоки оцього геноциду, і саме починаючи від дітей, і всі ці переселення якраз і на Україну, і створення такої проблеми. Це пов'язано з голодом 21-23 років. Це якраз із тих творів, які безпосередньо складали світ ті, хто бачили на свої очі. Ви можете подивитися нашого випускника аспірантури Тараса Букрієва роботу, тому що він саме займався цими датами, і в нього подолання дитячої безпритульності саме 20-30 роки. І в нього робота, більша частина, саме присвячена 20-м рокам. Але освіта, педагогіка і голод, якщо в розрізі нашого регіону, тому що я в основному займаюся Півднем України, я рекомендувала Миколи Куліша «Подорожні записки». Це ті, які були опубліковані в педагогічній газеті «Одеській». Він саме там розповідає про те, що він бачив на власні очі, коли він був інспектором Дніпровського повітового відділу освіти. І він розповідає саме про шкільне життя, про становище вчителів, як вони залишилися
безробітній платні, як вони просили жалування, як одних вчителів підтримувала сільська громада, інших навпаки. Вчителька майже була гола боса і зійшла з розуму, і стояла в цьому приміщенні розореному школі. Ну, це такий дуже драматичний твір, опублікований у 23-му році, і, до речі, він також справив певне враження і допоміг спрямувати допомогу саме от на південь України з подоланням наслідків голоду. Наталія Миколаївна, я дякую, я дуже знаю добру роботу і Тараса Букрєєва, його роботу, і про те, що говорите. Я тільки хотіла вас конкретно запитати за цю працю, тому якщо, можливо, ви десь зустрінете, то тоді мені дайте посилання, щоб я могла знайомитися. Добре, добре. Дякую, але підтримую повністю Сергія Аркадійовича вас, що ми коли розглядали ці стратегії, я собі навіть занотувала, зрозуміло, що це була паралель, яка сьогодні існує. Ми, наприклад, в Херсоні, то ми теж розуміємо, які відбуваються події. То я думаю, що дуже знову трагічно, що це повторюється. І будемо працювати, мабуть, з молоддю над тим, щоб більше таке не повторилося, щоб ми були завжди вільні, завжди була Україна самостійна, без ніякого геноциду, і без окупованих територій, і без бойових дій. Дякую за увагу. Дякуємо, Валентина Леонідівна. Будь ласка, друзі, ще, можливо, будуть запитання або певні коментарі. Прошу. Поки готується, стосовно ще термінології, яку зачепила пані професорка Ольга Правоторова. Зазвичай разом із терміном «стратегія», як загальнонауковий термін, використовують інші тактики. Тобто навіть якщо ми подивимося, то переважно навіть наукові дослідження, вони так і формулюються. Стратегії, тактика, чогось. В тому числі можна натрапити на вживання терміна «стратегії» і «тактика виживання». Чим обґрунтовано, наприклад, те, що ви говорите тільки про стратегії виживання, а відсутні тактики. Можливо, тактики у вас вони то були в коментарях, ви конкретні такі безпосередні тактичні прийоми, механізми ви висвітлювали. Але чому так? Чому ви, наприклад, використовуєте поняття стратегії виживання, а не стратегії тактики? Я вибрала більше, знаєте, стратегії, тому що людина опинялась тактика, вона має під собою якийсь елемент планування. Але люди, які опинялися в цьому вирі Голокосту, вони дуже часто не мали часу на якесь більш-менш планування. Інколи це дійсно була от психофізіологія, коли це не просто там якась продумана стратегія, яка, наприклад, включала там «я піду, знищу свої документи, потім я поїду в інше місце», а от дійсно там «бий або тікай». Наскільки можна було людині будувати взагалі якийсь план дій, свою стратегію, це ми вже бачимо по результату, ми бачимо тільки успішні ті стратегії. Тому і інтерв'ю в основному всі вони хоч і містять якісь такі жахливі подробиці, вони всі позитивні. Тому що мертві вже нічого не розкажуть. Це інтерв'ю людей, які вижили, тобто стратегії, яких були успішні. Тобто тут, бачите, тут практика виживання, інколи більш, мені здається, підходящий термін, тому що це практика, немає плану, немає часу на план. Це або бий, або тікай. Я думаю, що поняття стратегії виживання зараз досить актуальне в сучасному нашому світі. Ми все одно проводимо паралелі, ми все одно інтерпретуємо. Як би так не було, інтерпретуємо історію, накладаємо на сучасність. От які, наприклад, стратегії виживання найоптимальніші? Зрозуміло, не можна
робити їх уніфікованими для стратегії виживання для окупованих тимчасових територій, ті, хто знаходиться, наприклад, там на західній або не на тимчасово окупованих територіях, от як історик, правильно? Ви можете сказати чи ні? Ой, я хочу сказати, що знов-таки не треба, небажано робити таку надмірну інтерполяцію, тому що так, наприклад, як людей зустрічає там Західна Україна або зустрічає закордоння, це зовсім не та евакуація, яку зустрічали люди, які евакуювали в радянські часи, бо їх евакуювали або на північ, або на південь, в Узбекистан, Казахстан і так далі. І вони стикалися там із небезпеками, починаючи від голоду, кінчаючи інфекційними хворобами. Через велику скупченість ці території, вони завжди були бідні на ресурси, харчові ресурси. І тут, уявіть собі, туди перевезли заводи, робітників, і смертність від голоду під час евакуації, вона дуже висока. І якщо на півночі була загроза померти від холоду, то дуже багато від скупчення людей саме на півдні було через інфекційні хвороби, через голод і інфекційні хвороби. Тобто там теж була дуже висока смертність. Я розумію, що... дивіться, я про що хочу сказати. Так. От якщо просто брати абстрактно термін стратегія евакуації, приблизно, так? Або стратегія виживання. Насамперед про Херсон, про Мелітополь, про Бердянськ говорити про це не можна, тому що немає самого поняття евакуації, немає зелених коридорів. Це більше стратегія втечі, тобто люди на власний ризик, правда, здійснюють ті кроки, тому що не може ні влада, ніхто інший гарантувати безпечне переміщення. Якщо ми говоримо про Західну Україну, там, де, наприклад, я зараз перебуваю, то зовсім інше. Я хочу сказати, що тут є поняття теж стратегії втечі людей. Якщо у нас в університеті це там десятка науково-педагогічних, десятках, я не говорю спеціально цифру, науково-педагогічних працівників виїхало там за межі області, то, наприклад, при Карпатському університеті це сотні, уявляєте, сотні. Тобто ніби відносно спокійно, але все одно категорії людей по дітях, наприклад, випускниках, деякі школи втратили від 10 до 30% дітей випускних класів, тобто ці діти, які зараз перебувають за межами України, хоча немає активних бойових дій. Тобто все одно ці стратегії, вони є, на жаль, для України, і їх все історики, сучасники, дослідники все одно потім опишуть, правда? Тому що це зараз процес цей відбувається. От дивіться, стратегія втечі з гетто. Наприклад, на території Рейхскомісаріату України, там, де була військова адміністрація, це фактично було нереально. Всі втечі з гетто закінчувались дуже трагічно. На території Трансністрії ми бачимо по території Одеської області, Бессарабії, по архівним документам, там маса людей просто тікали з гетто. Тобто дія начебто одна і та сама, але відмінність обставин там і там це дуже вирішувало. Індивідуальність. Дуже багато євреїв рятувалися через те, що їх виганяли на примусові роботи до Німеччини. От уявіть собі, їх виганяли як українців або росіян, тому що вони, скажімо так, не показували, що вони є євреями. Таких випадків досить багато. Люди в якийсь момент могли з СРСР, з Херсона переїхати на ці примусові роботи. Там їх чекали всі ті самі небезпеки, знов-таки непосильний каторжний труд, інфекції, розстріли, але вони змогли зробити це коло і повернутися живими. От такі унікальні випадки, вони в чомусь є унікальними і масовими. От тому я в першу чергу звернула на масовість.
Знов-таки, вихрещення. От, дуже багато євреїв у нас саме в Херсоні були врятовані батюшкою Леонідом Гашкевичем. Він, до речі, не праведник народу світу, тому що вважається, що вихрещення – це порушення єврейських традицій, і через це не дають таке високе звання. Ці діти, вони вижили, тому що їх вихрестили. Але ми можемо сказати, що це було хрещення в такому, ну, в сенсі слова, в православному, що людина там свідомо змінила свою віру. Вона була взагалі дитиною, тобто чи було порушено тут її свобода? Ну, мабуть, ні. І, до речі, наш херсонський краєзнавець, коли ще був, були такі діти ще живі, він звертався до них і сказав, ну, прийдіть, скажіть Яд Вашем, що отець Леонід, він не вихрещував, так би, не проводив обряд, він просто виписував цю бумажку, свідоцтво про хрещення, але вони боялися, що втратять свій статус. Але, наприклад, в Одеській області, в сучасній Одеській області, такі вихрещення, вони просто були масові. Вони були масові, що решті-решт їх взагалі заборонили. Тобто, ну, стратегія одна, люди обирали. Якщо тільки ця стратегія набирала дуже великої масовості, вона привертала увагу окупаційної влади, і вони все, закривали цей прохід. Так що тут дуже багато от залежить від обставин, від лінії фронту, від самої влади. От, наприклад, в Херсоні мали розстріляти в 42-му році уже всіх євреїв, які мали, були напівкровками, їх називали. Але херсонський комісар, він сказав, що це не мої повноваження, я цим займатися не буду. Це не мій обов'язок. Сергій Арканович, я з вами погоджуюсь, що сам в кожному науковому обґрунтуванні має бути уточнення. І на мою думку, якщо б у нас була заявлена тема стратегії виживання євреїв під час Голокосту, і вказано і навіть ще історичний період, можливо б, ну, більш чіткіше прозвучали ці стратегії, тому що зрозуміло, що мова йде про особливості єврейського народу, про його ментальність, цінності, підходи, і тому тут дійсно така важлива наукова зараз у нас іде дискусія, тому що мають, як у історики, бути уточнення етапу і уточнення, як в соціальній історії, мають бути, кого конкретно ми розглядаємо, то тут дійсно виникли в нас такі питання цікаві, я думаю, спрямовують нас на те, що, ну, мабуть, треба уточнювати історичний час і що ми конкретно розглядаємо. Дякуємо, Валентина Леонідівна. Будуть ще запитання до нашої модераторки, можливо, коментарі? Якщо можна, коментар. Та, прошу, пане Олександре. Серед зазначених стратегій першою була та, яку зараз масово застосовують українці, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Це евакуація. Однак не всім вдається це зробити, і їм, на жаль, треба переходити до другої стратегії, яку зазначила пані Наталя Миколаївна, виживання на окупованій території. Ми, як сучасні історики, є посередниками між очевидцями певних подій і донесенням їх сторінок майбутнім поколінням. І головне наше завдання – це висвітлити правду тих явищ, які загрожують мирному життю, суспільству і які наслідки вони мають, щоб запобігти виникненню чогось подібного в майбутньому. Думаю, що через десятки років свідчення українців щодо подій, які відбуваються сьогодні, будуть досліджені вченими і доведені до свідомості суспільства, чого повторювати дійсно не варто. Тому ваше дослідження, Наталія Миколаївна, є суттєвим в царині наук історії. Дякую вам за ваше дослідження. Чекаємо на ваші нові дослідження. Дякую. І ми всі підкреслюємо, що дослідження важливе, цікаве, і воно має своє продовження. Зрозуміло, що вже з позиції, можливо, сьогодення.
історія переписати не можна, але прочитати і перечитати по-новому потрібно. Інтерпретувати, кожен інтерпретує по-своєму, і науковці це і роблять, правильно? Да. Головне наштовхує на роздуми, які дуже зараз актуальні. Дякуємо, пані Наталі. Я була сказати про таке явище, як зіткнення стратегії виживання. Це коли стратегія виживання однієї людини або групи людей вступає в конфлікт із стратегією виживання іншої групи людей. Пані Світлано. Дозвольте репліку. Прошу, щиро дякую, пані Анталю, за дуже змістовну, цікаву лекцію. Дійсно таки, те, про що відзначали колеги, наштовхує на роздуми, на певні асоціації так однозначно, бо ми не можемо слухати про такі трагічні події і не аналізувати події сьогодення. Тому це все дуже важливо. І от, знаєте, Антона Леонідовна, я вклоняюсь вам за вашу репліку щодо того, що от нам тепер багато роботи, щоб виховувати наступні покоління, які би не призвели до того, що трапилося зараз з нами. І буквально от вчора я пропустила лекцію, бо був теж цікавий захід від Інституту української мови Національної академії наук України, лекція пані Євгенії Анатоліївни Карпіловської, яка говорила про динамічні процеси в українській мові. І ви знаєте, от що я прямо собі занотувала, і думаю, нам над цим усім треба працювати. Нам треба нарешті зрозуміти, що для нас, для українців, дуже важливо сформувати правильне мовомислення. А що таке мовомислення, слів пані Євгенівні? Це думання українським словом. Думання українським словом про події сьогодення, про події минувщини і аналіз всього того, що пережив український народ. Я не говорю зараз, чи то ми говоримо про євреїв, які проживали на території тоді України в складі Радянського Союзу, чи сучасна історія. Бо ви знаєте, от, пане Олександре, ви сказали про зміну стратегії стосовно Херсонщини. Ви знаєте, я от слідкувала за вашою думкою, дійсно таки, спочатку евакуація, я була на цій стадії. Зараз моя мама на стадії виживання на окупованій території, а моя колишня колега, яка працювала раніше у нас на кафедрі, зараз на стадії втечі з гетто. Вона п'яту добу стоїть десь. Я не знаю, де, і вона мені не відповідає з учорашнього дня. Я страшенно переживаю. Тому я дуже дякую вам за ваше дослідження і за все те, що ми сьогодні почули і змогли обговорити. Спасибі. Дякуємо, пані Світлано. Я не думаю, я переконаний в тому, що ми незабаром будемо говорити про ще одну стратегію. Це стратегію повернення українців на свою батьківщину, там, звідки вони евакуйовані, мали інші використовувати стратегії. Ми незабаром переможемо обов'язково, і ми обов'язково повернемося в наші домівки, в наші заклади вищої освіти або наукові установи, і будемо по-іншому сприймати взагалі ті цінності, які ми набували і формували, і будемо далі розвивати нашу національну науку і наш національний суверенітет. Ми переможемо обов'язково тільки так. Пані Наталі, ще раз від нашої наукової спільноти ми вам дякуємо за сьогоднішню наукову дискусію. Ви сьогодні передаєте естафету нашому наступному модератору. Я принагідно всіх вас запрошую на завтрашню зустріч о 17 годині. Це теж історична тематика, відносно історична тематика. Модератором виступатиме Сергій Немців, керівник археологічного музею, який поділиться досить цікавими науковими узагальненнями щодо тих експонатів, які містяться в нашому археологічному музеї. Тож, до нових наукових зустрічей. Я щиро радію, що ми зараз всі разом, ми віримо, ми знаємо і ми переможемо.